До заходу приєдналось 12 миколаївських волонтерів. Їх розділили на 6 команд. Вони протягом 4 днів перевірятимуть місто. Дмитро Башев та Олексій Долгих об'єднались у команду номер 1. У руках листки із замірами. Ми зараз будемо ще перевіряти пошти, ну, якщо будуть поштові відділення, супермаркет, аптеки, банки, кафе, ресторани. Всього 22 пункти. Вони стосуються доступності території, яка навколо, і відповідно території, ну, самої будівлі. Основне – це доступність всередину, можливість доступність туалетної кімнати і паркувальні місця і так далі. Перевіряють палац творчості учнів. Тут не працює ліфт, недороблений туалет для людей з інвалідністю та пандус. Директорка закладу Світлана Саранчина каже, повноцінного устаткування не вистачає. У нас є діти з інвалідністю, займаються в У нас є діти з інвалідністю, займаються у різних гуртках, але, мабуть, тому їх не так багато, оскільки немає умов. Ми дуже сподіваємося, що найближчим часом все-таки наш ліфт запрацює. У нас буде добудований пандус, і ми зможемо приймати людей з інвалідністю якомога більше. Наступна зупинка – адміністрація центрального району. Кут нахилу пандусу не відповідає нормам. Відсутнє місце для паркування. Дмитро Башев від народження не може самостійно ходити. На своєму візку перевіряє місцеві пандуси. Чоловік каже, пересуватися містом незручно. Як звичайно, як завжди, я їду сам. Як зазвичай, я їду сам. І у нас на площі Перемоги така ситуація. З одного боку є з'їзд, можна перейти на дорогу, з іншої сторони – бордюр. І ось сьогодні не було чоловіків поруч, сьогодні мені допомогла жінка. 50% населення в більшості таких розвинутих міст вважається як маломобільні групи населення. Робити для них доступним наше місто, цікавим, для того, щоб вони могли подорожувати і не відчувати якоїсь потреби сторонньої допомоги. Бо насправді, коли нам пропонують допомогу людині з інвалідністю, це вже принижує її гідність. Вона має робити все самостійно. Перевірка триватиме 4 дні та охоплюватиме вулицю Соборну із прилеглою до неї територією. Кожна команда має опрацювати 16 кварталів. Тестовий рейтинг, ми відпрацьовуємо саму методологію перевірки, методологію оцінювання і створення рейтингу. І разом з тим визначаємо, скільки потрібно буде ресурсів нам для того, щоб масштабувати це на більшу кількість міст у майбутньому. Тому зараз це Миколаїв четверте місто. Ще в нас в цьому році Кам'янець, Подільський і Вінниця. І рейтинг сам буде презентований в травні, а на форумі інклюзивності 30 листопада будуть проміжні результати, вже якісь дані будуть у нас. Загальний тестовий рейтинг опублікують в травні наступного року. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.